Доброго здоров'я і слава Україні! Ми продовжуємо інформувати наших громадян і міжнародних партнерів про ситуацію в тимчасово окупованому Криму. Сьогоднішній брифінг присвячений трансформації військово-політичної обстановки на окупованому півострові з початку вторгнення і по сьогодні. Якщо коротко, це швидше не трансформація обстановки, а військово-політична паніка, і зростає вона день у день. Під час підготовки повномасштабного вторгнення російське військово-політичне керівництво розглядало окупований Крим як один зі стратегічних напрямків наступу. Створене там угруповання ворожих військ налічувало щонайменше 40 тисяч окупантів. Така чисельність мала бути спроможна проводити наступальні операції одразу на кількох напрямках і утворити Південний фронт. Повномасштабна агресія РФ проти України з перших днів позначилася на повсякденному житті окупованого Криму. Так, півострів не був залучений саме до бойових дій, але не помічати постійні зльоти російських винищувачів з авіабаз окупованого Криму, запуски ракет і перекидання техніки на фронт було неможливо. Спочатку для населення окупованого Криму все почалося з обмеження роботи шкіл і дитсадків, припинення російського авіасполучення та запровадження так званого режиму підвищеної готовності, який, по суті, просто розв'язував руки окупаційним силовикам. Для усунення всередині нібито можливих операцій з боку України та швидкого реагування на прояви опору окупантам. Це звичайні практики утиску громадян. Однак серед населення окупованого Криму зростав опір, відбувалися різні форми протестів та спротиву, почалося невдоволення родичів незаконно призваних мешканців до армії Російської Федерації. Ключовий російський наратив «Кримчанам нічого не загрожує» поширювався з першого дня повномасштабного вторгнення до середини травня. З часом цей наратив, як і відчуття умовної безпеки окупантів на нашій території, стало майже неможливо підтримувати. На додаток до режиму підвищеної готовності ввели жовтий рівень терористичної загрози, а згодом середній рівень реагування, здебільшого це просто додаткові повноваження для окупаційних силовиків. Однак навіщо такі застереження, якщо у вас усе під контролем і нічого не загрожує? Після серії бавовни на бурових платформах у штабі Чорноморського флоту, на авіабазі Новофедорівка, на військових складах окупанти були змушені повернутися до свого головного наративу. Однак злочинна мобілізація та підрив незаконного Кримського мосту остаточно зруйнували російську ідею про так звану безпеку та всесильну ППО. Фактично кінець серпня, початок вересня став точкою відліку, коли військово-політична обстановка в окупованому Криму почала змінюватись. Через це наратив трансформувався в гарантовано забезпечити безпеку кримчан. Хоча головною загрозою для кримчан були та залишаються самі окупанти. Усі дії підконтрольних Російської Федерації адміністрацій нібито для захисту півострова, як от, наприклад, фортифікаційні роботи, насправді є звичайним укріпленням бойових позицій. Навіть перевірка підвалів і бомбосховищ окупованого Криму розпочалася через зміну настроїв населення та тиск населення на окупантів. Окупаційні адміністрації не переймаються безпекою простих мешканців півострова, адже російське керівництво наказує їм перепрофільовувати місцеві підприємства для військових потреб, провести фортифікаційні роботи і забезпечити солдатів Росії тепловізорами та спідньою білизною. Така практика викликає дедалі більше невдоволення у працівників окупаційних адміністрацій середнього та низового рівня через примусові відрядження до зони бойових дій та вимоги допомагати фінансово для забезпечення російських військових. Росіянам стало важко постачати та зміцнювати свої позиції в зоні бойових дій живою силою та технікою, а звільнення Херсону дуже сильно вдарило як по фізичній логістиці армії Росії, так і похитнуло конструкт російської пропаганди. Країна-окупант була змушена рятувати ще наявну техніку та живу силу, тому почала передислоковувати все до окупованого Криму. За публічними даними, в районі Медведівки Джанкойського району перебувало близько 750 одиниць озброєння та військової техніки окупантів. Водночас, за інформацією, наданою жителями окупованого Криму, росіяни почали розосереджувати техніку та військові підрозділи в населених пунктах півночі півострова, а в порожніх будинках облаштовувати склади боєприпасів для артилерії, окопують важку техніку на околицях населених пунктів, маскують артилерійські системи. У тимчасово окупованому Джанкої облаштували полігон для проведення стрільб прямо на території Калинівського ландшафтного ландшафтного парку. Це ще один екоцид, який коять росіяни на нашій території. Про реконструкцію старих і будівництво нових окопів на півночі півострова свідчать супутникові знімки поблизу Чонгара та Армянська. Повідомлялося, що в Армянську готуються до потенційної евакуації адміністративних і військових об'єктів. Окупанти це спростували, однак така підготовка швидше за все мала місце, оскільки Армянськ наближений до півночі Кримського півострова, до позиції Збройних сил України. Серед мешканців Джанкою також поширюється інформація про збір списків родин окупаційних поліцейських для можливої евакуації. Нещодавно Міноборони Росії показало відео, з якого зрозуміло, що росіяни переміщують Су-25 із бази в Джанкої на аеродром в селі Гвардійське під Симферополем. Нам відомо, що в окупованому Криму зупинилися всі будівництва соціальних об'єктів за так званими держзамовленнями. Причиною стала відсутність постачання цементу і відповідно бетону. Цікаво дізнатися, куди подівся весь бетон у Криму. Наскільки стало відомо, Бахчисарайський цементний завод «Будіндустрія» першочергово забезпечує так званого пріоритетного замовника Міноборони Російської Федерації. На заводі у селищі Шкільне Сімферопольського району почали виробництво протитанкових загороджень, а на північ Криму вантажівки везуть бетонні конструкції для будівництва протитанкових загороджень, так званих зубів дракона. Окупанти почали заявляти та визнали, що в Криму не вистачає 2000 медиків. Зростає кількість реакцій представників окупаційних адміністрацій на заяву України щодо території Кримського півострову. А раніше подібних заяв майже не фіксувалося. Від планової діяльності окупанти перейшли до імпровізованого реагування. Важливі інформаційні наративи України проникають в інфопростір окупованого Криму, і окупанти вимушені на них реагувати. Про паніку окупантів свідчить також те, що до частини кримських музеїв завезли пакувальний матеріал для евакуації колекцій, яку можуть розпочати у разі відходу військ загарбника. Так звана евакуація, а насправді чергова крадіжка культурної спадщини України, може розпочатися раніше, з розгортанням наступу Збройних сил України на лівий берег Дніпра. З усього цього видно дуже чітко, що Росія визнає, укріплюється та активно готується до українського наступу на півострів. Заяви вищого політичного керівництва Росії про те, що питання Криму вирішено назавжди, вже не звучить. За них відповідають окопи та техніка на півночі окупованого півострова. Однак жодні зуби-дракони чи окопи не зупинять Збройні сили України від звільнення суверенної території України. Історія знає про дві провалені Росією оборони Севастополя. До третьої радимо просто не готуватися. Деокупація Криму – лише питання часу. Ворог це чудово розуміє. Тому замість риття окопів закликаємо окупантів забиратися з нашої землі через поки що цілий Кримський міст. Україна переможе. До зустрічі у вільному українському Бахчисараї.